Мощі святого Івана Золотоуста у Тернопіль привезли з Ватикану. З благословення архієпископа митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка, священики храму Пресвятої Трійці у Тернополі звернулися до Риму, аби мощі святого Івана Золотоуста перебували у церкві постійно. Там дали згоду, відтак до святині можна буде приступити та помолитися не лише з 18 до 26 листопада, а й у будь-який час, попередньо звернувшись до священиків. Іван Золотоустий – святий, селенський учитель, один із засновників Константинопольського патріархату, блискучий оратор, адвокат і релігійний полеміст. Ним захоплюються не лише релігійні діячі, а й науковці, літератори. А останні слова Івана Золотоустого «На цьому світі, слава Богові за все», сказані у вигнанні та серед страшних фізичних мук, стали символом віри та незламності. Іван Золотоустий, він був патріархом царгородським. Відзначився цей святий найперше тим, що він завжди обороняв правду, правду Христову. Тобто не боявся сказати там, де є добро, а там, де є зло. За це він і багато терпів в своєму житті, тому що отже, мав кілька тих вигнань, що, будучи патріархом, мусив залишати своє місце служіння і йти у вигнання аж до Вірменії. Урочисто мощі Івана Золотоустого виставлять у храмі Пресвятої Трійці в Тернополі, що на Східному масиві, в неділю 18 листопада о 15-й годині. Після цього святитимуть воду та виголосять першу духовну науку. З понеділка 19 листопада до 26 листопада науки виголошуватимуть о 18-й годині. Будуть говорити про тайне, про таке покаяння, про молитву, про важливі аспекти духовного життя. Тобто людина, яка прийде, зможе дійсно почерпнути дуже багато правд і знань про духовне життя і відтак відновитися, приступити до святої сповіді, прикластися до мощей, помолитися до Івана Золотоуста. Тому що, в першу чергу, цей чоловік був, знаєте, він був чоловік, який відстоював завжди правду. І ніколи не боявся критикувати, навіть тогочасну владу. Тобто, попри своє красномовство, він міг влучно сказати так, щоб промовити до людського серця. Ця дев'ятниця допоможе усім парафіянам храму Пресвятої Троїці, а також і людям, отже, християнам міста Тернополя, наново відживити своє духовне життя, для того, щоб з чистим серцем зустріти Різдво Христове, з тим, щоб приступити до поклоніння мощів і вже в своє особисте життя взяти ту всю любов, яку святий Іван Золотоустий плекав до Господа Бога, і з цією любов'ю йти до рідних домівок, на місце праці, на місце нашого служіння. Після дев'ятниці мощі Івана Золотоустого перебуватимуть у храмі Пресвятої Трійці в Тернополі постійно.